утро добрым не бывает. С вами я, Александр Демидович. Вижу, лев практически в дыму, его не видно. Вчера была попытка рейдерского захвата, чем он закончился, неизвестно, но факт тот, что сейчас горит гостиница. Этот репортаж вы, похоже, увидите уже вечером. Но сейчас Светлана в мобильном режиме, по телефону я ей сбрасываю информацию. Дымит, очень сильно дымит, сейчас вам все буду показывать. Живьем, падали, спалить хотели. Сука, твари, нахуй. Так нахуй они меня живьем, сука, нахуй, спал, блядь. Ну что, хорошо. Все, давай. Твари, мы по ту машину, по вашему автору едем на райдер. А машина? Это все. Сейчас покажем. Все дома какие-то так. Тут, блядь, в моё здание зайдут. Я их там не уроки, не отсюда. Под двором. Пидорасты, меня живём, блядь, нахуй. Отчество, как ваше? Твари, блядь. Михайлович. Виталич, присаживайтесь до нас. Да, я выбрал, дома машины. Мы их забираем, райотдел, мы сидим тут, из машины, райотдел. Я нахожусь здесь, взять комментарий у кого-то очень тяжело, все на телефонах, ну, начальство, по крайней мере, милиции, буду пытаться, но факт есть факт, мы сами видим, что происходит. Кто в этом виноват, очень тяжело судить, потому что верх здания загорелся. Но хозяин говорит, что его увезли в райотдел уже писать заявление, потому что он в истерике, честно говоря, бьется. Но я вижу порядка 10 машин пожарных, МЧСовцы,
сейчас борются все. А что это за ружье, извините? На даний момент ще у нас локалізації нема, але вже пожежа на стадії зачищена. Працює у нас 11 автомобілів, 46 чоловік особливо. Чи були в готелі люди? Наскільки складна ситуація, наскільки була? Наскільки, чи небезпечно, що скільки людей працює? Ситуація складна тим, що цей готель дуже складного планування. Тобто мансардний поверх, дуже, ну і сам об'єкт. Сам об'єкт гостиниця з перебуванням людей, це вже є основною небезпекою і основною складністю при осінній пожежі. На момент прибуття люди тут знаходились, на даний момент не можу точно сказати цифру, кількість людей, але люди перебували. Евакуація була? Евакуація була. Евакуація. Не готов поки сказати, тобто ми продовжуємо працювати, поки не готові, поки не час. За попередньою, скільки, чому сталася причина пожежі? Зовні, зсередини? Не готов сказати, поки не можемо сказати. Вигоріло дуже багато, тому сказати, де був осередок і як пожежа виникла, поки не представляється можливо. Наскільки складна була взагалі пожежа для гасіння? Ще раз, чому? Пожежа була по другому номеру виклика. Це у нас ще найскладніший третій номер, а це була по другому. Добре, дякую. Що я зробив? Представте ще раз. Лисенко Олександр Миколаївич, полковник служби цивільного захисту, заступник з питань оперативного реагування Головного управління ДСНС України в Полтавській області. Дякую, спасибо.